Різниця між цим і попереднім роком полягає в тому, що більшість хлопців вже краще підготовлена. Вони знають вправи, які слід виконувати. Ну і звісно, те, що цього року доведеться грати безпосередньо на Євробаскеті, додає всім азарту. Це великий турнір, а значить і підготовка цікавіша, як баскетболістам, так і тренерам. Нові хлопці, які приєдналися, можуть познайомитися з нашою програмою. Це є добре для українського баскетболу. Ви бачите, ми працюємо разом. Кожен тренер задіяний під час кожної вправи. Це завдання для кожного із нас. Ми працюємо над захистом і над нападом. Коли йде індивідуальна робота, я відповідаю більше за великих хлопців. 6 років тому Пух грав у мене в команді. За рік він поїхав в Україну грати за БК Київ. Він відмінний хлопець, зараз вже дорослий гравець, краще, ніж той, який був у мене в коледжі. Він завжди націлений на перемогу, компанійський, з ним легко працювати. Він охоче пасує партнерам, у нього м'яч добре рухається, він динамічний гравець і може бути корисним для команди.